Прайм вечір. Акценти. Ведуча Ірина Воробей. Говоримо про зариблення водойм області та збереження риби від браконьєрів. Чому ми про це говоримо? 26 травня відбулося зариблення річки Стрижень у Чернігові. До водойми випустили більше 15 тисяч молодих коропів загальною вагою 1515 кілограмів. Вага одного малька – близько 100 грамів. Ну і от за дві доби Чернігівський рибохоронний патруль зафіксував більше 20 випадків вилову молоді коропа зі стрижня. Викрито три грубих порушень правил рибальства і завдано збитків на 11 тисяч гривень. Сьогодні ми відповідаємо на запитання, як оберегти зариблені водойми від браконьєрів, а гостями нашої програми є Микола Калинюк, начальник управління Держрибагентства в області, Роман Троненко, начальник патрульно-рядової роботи комунального підприємства «Муніципальна варта», та Сергій Безбородько, голова громадської організації «Екомісто». Тож, дивіться, за дві доби Чернігівський рибохоронний патруль зафіксував більше 20 випадків вилову молоді коропа. Ну і це три грубих порушення правил рибальства зі збитками на суму більше 11 тисяч гривень. Я це навмисно повторюю. На Фейсбуці, на сторінці Чернігівського рибохоронного патруля інспектори зверталися до мешканців Чернігова. Рибопатрульні вимушені чергувати, ось вони пишуть на своїй сторінці, чергувати 24 години на добу біля річки, охороняючи від любителів рибу. Замість того, щоб контролювати водойми Чернігівщини в нерестовий період, сьогодні, шановні любителі, ви нагодуєте мальками своїх котів, а завтра будете жалітися нам, що у водоймах немає риби. От я запитую пана Миколу Калинюка, начальника управління Держрибагентства в області, скільки порушників рибальства було затримано на берегах Стрижня от на момент нашого ефіру? Ну, давайте я скажу, що вселення здійснювалося це за рахунок компенсаційних коштів, які були нанесені збитки рибного господарства. І замовником даних робіт виступало управління капітального будівництва. На це вони потратили 127 тисяч 200 гривень і були куплені заробіток у Чернігіврибгоспа. Ну, зарибили ми десь в обіді. Новина ця розлетілася по Чернігову, і ми побачили наплив рибалок-любителів, які вже з вудками йшли, їхали і вже сиділи, щоб було піймати цього коропа. Невиска цього коропа була 100 грам, навіть 300 грам. Ну, він коропи в такій вазі, він навіть не смаковий. Ну і я особисто звертався через інтернет-ресурси до любителів рибалок, щоб вони відпускали цього малька коропа, ну, щоб він через півтора роки вже буде півтора кілограма, через три роки він буде три кілограма, так як він дуже набирає швидко вагу. Ну, а як же відреагували, як ви питаєте, чернігівські рибалки-любителі? За дві доби чернігівським рибохоронним патрулем було зафіксовано понад 20 вилов молоді коропа. І викрито три грубих порушення – це сітка, це перевищення добової норми, а добова норма повинна бути 3 кілограми, а перевищення було 7,5 кілограми, за що був накладений адміністративний штраф, виписаний протокол на дану особу. Також вночі було затримано людей з павуком. Це така, ну, можна сказати, заборонена снасть, якій можна черпати рибу, стоячи десь на підвішеному мості або на дамбі, і вони опускаються павучок і витягують, а також з сітками. Вони задали збитки на більше як 11 тисяч гривень. Було вилучено три одиниці знаряд лову. Це я кажу тільки за перші дві доби. І майже 8 кілограм загиблого коропа.
Ті любителі рибалки, які зберігали вилов у садках, вони, ми підходили до них, вони відпускали з розумінням, що, ну, хтось говорив, що не знав. Це були, ну, в основному пожилі люди, ті, які не можуть виїхати, не мають транспорту або не мають своїх фінансових ресурсів, щоб виїхати за межі міста, за межі там району. Вони сідають там і ловлять цю карпу. Вони з розумінням відносили до цього. Ну, були перепалки з людьми, які казали, ви не маєте права, це общий водойом і общого значення, і така ситуація. Ми привикли до цієї ситуації, а людям це потрібно розказувати, щоб люди розуміли, що, ну, якщо не можна, ну, ви ж якось відійдіть в положення цього коропа, який його викинули. Він не розуміє, де він ще знаходиться. Він голодний, він кидався на любий крючок, який черв'ячок, там, кукурузка, хлібушка, для того, щоб прокормитися. Пане Миколо, давайте ми у пана Сергія Безбородька запитаємо. Я знаю, що він мешкає якраз неподалік від Стрижня. Яка ситуація на сьогодні? Ви власними очима вже сьогодні бачили, чи є рибалки? Так, власне, я, на жаль, не мав змоги особисто спостерігати за риблення, але з соціальних мереж і з новин я знаю про те, що така відбулася подія. Це дуже гарно, що очищення річки йде різними комплексними заходами. Ось, і особисто я кожного ранку там прогулююсь по набережній, я спостерігав рибалок, тепер я знаю певні правила, я просто зі свого боку також буду проводити таку роз'яснювальну роботу, і мені взагалі такий підхід імпонує, як пан Микола сказав, що якщо люди з розумінням ставляться і відпускають, то треба це робити, треба пояснювати, ну, як на мене, такі ось м'які міри мають бути. Якщо людина там не розуміє, але якщо людина грубо порушує правила, там порушує кількість мінімальну по вилову, або ось мінімальний розмір риби, яка дозволена для вилову, або рибалить в неростовий період, дійсно це грубі порушення. Але якщо люди з розумінням до цього ставляться, рибу відпускають, то я вважаю, що аматорська рибна ловля з дозволеними засобами, вона не шкодить популяції риби і так далі. Ну, звісно, що мова не може бути йти про павуки, сітки, там електроудочки в жодному разі. А от давайте у пана зараз Романа запитаємо, як Чернігівська муніципальна варта допомагала рибінспекторам контролювати річку Стрижень. От, пане Романе, ви запитували тих громадян, яких ви бачили, які порушували, ну, ловили цей малюк, вага якого 100 грамів. Навіщо вони це роблять? Чому вони це дивіться, роблять? Дивіться, добрий вечір. На період співпраці з рибоохороною, яка нас попросила зробити патрулювання на Стрижні, ми виявляли особ, які ловили цього коропа, і вони, ну, більшість дуже нормально відносилися до того, що, ну, до пояснень, що це мальок, його треба випустити, люди випускали. Що це за люди? Якого віку? Ну, якої статі? Тільки що ж сказали, що загалом це, ну, літні люди, були, звичайно, і молоді, ну, загалом це літні люди, які сидять аматорським, ну, видом вловлюють. Так що... Комунальне підприємство, ваші працівники вашого комунального підприємства і зараз патрулюють разом з Чернігів рибоохороною береги і Стрижня? Ну, на момент, коли нас просять, ми, якщо у нас є на це можливість, ми можемо відволіктися від нашої основної роботи, тому ми допомагаємо. Приїжджаємо на рейди. Ну, більше всього, що це відбувається в вихідні дні, так як в вихідні дні більше людей приходить на водойом, ми просимо. Ну, ви розумієте, що ми 24 години на сутки ми там дежурили, тобто працювали, але ж сил у нас не вистачає, у нас дуже багато водойомів. Ви нагадаєте, скільки взагалі працівників працює у вас? 14 працівників на всю Чернігівську область. А ви змушені охороняти зараз Стрижень? От так,
ми звернулися до муніципальної варти, звернулися до допомоги до водної поліції, які дуже відкрили. Я, ну, велике спасибі їм за те, що вони пішли нам на зустріч. І я міг задіяти на водоймі 2-3 працівників своїх, а решту працівників, як під силу, давали вже муніципальна варта та водна поліція. Тому що обійти водойом, ну, це часа 3 і потрібно 4 для того, щоб людям розказати і, ну, об'яснити то, що не можна робити. Але ж ви розумієте, коли підходиш до матьорих, називається, любителів рибалки, то він буде сидіти з однією вудочкою, а садок у нього з рибою буде десь метрів 50, треба пройти по бережку, подивитися, де він заховав цю рибу. Ну, хорошо, що в садку, а не в пакетах, яка риба зразу вже гине. Пане Миколо, у мене до вас запитання. Давайте нагадаємо знову, що зариблення відбувалося за кошти з міського бюджету, це 127 тисяч гривень. Да. А от як риба може очищувати та зберігати сталі запаси водних біоресурсів стрижня? От короб може очищувати воду? Ні, короб він таку функцію, як очищення водойми, він не буде проводити. Проводить функцію очищення водойми, це білий амур, який поїдає зелень, і товстолоб, який поїдає планктон. Оце риба, яка повинна і буде очищати стрижень або другі водойми. На сьогоднішній день, коли ми бачимо по річці стрижень, дуже багато, і так би, ну, щоб людям зрозуміло, крапивка. Її ніхто не очистить і нікуди вона не дінеться, якщо ми не запустимо туди білого амура та товстолоба. За 2 неділі, кажеться, чи 3, туди запускали мешканці цих будинків, які там на 3-й набережній, вони запускали. За свої кошти купляли товстолоба, білого амура, і ініціатором був бувший працівник водної поліції Андрій Требух. Він зібрав гроші, купив заробіток і зарибив цю водойму. І ми, я думаю, що побачимо результати, ну, десь уже близько. Але ж білий амур і товстолоб, він повинен набрати десь 3 кг для того, щоб він почав працювати. Так він буде їсти малюски, там все, а щоб їв, як ми кажемо, пожира планктони і водорослі, це щоб був 3 кг. От якщо він буде 3 кг, то він буде і з'їдати 3 кг. Як буде він 10 кг, він буде 10 з'їдати. А пане Миколо, 27 травня цього року під час проведення рибохоронного рейду, знову ж таки на річці Стрижень, у районі Стрілецької набережної, Чернігівський рибохоронний патруль викрив 2 грубих порушення правил рибальства. От які знаряддя лову використовували порушники, що загрожує цим добродіям, ну, браконьєрам, я б сказала, не добродіям. Ну, як вже я зазначив, це була одна сітка, а з вічком дуже маленьким, якраз для вилову цього короба. Вічко там було 22 чи 26, я вже не пам'ятаю. Але ж факт то, що люди знали, що не можна ловити, і прийшли вночі, думали, що нас немає, але ми попросили допомоги водної поліції, в яких є тепловізор, і ми виявили цих 2 порушників. Але ж на 11 тисяч, які ми зараз, я зазначив, були виявлені громадянин міста Чернігова, який отримався в нього добову норму, він перевишив на 4,5 кілограма. Що йому загрожує? Йому загрожує сплата штрафу, я не пам'ятаю, 11 тисяч 60, кажеться. Він повинен буде сплатити через суд, повинен сплатити государству 11 тисяч. Ну, крім того, оці, які добродії, як ви кажете, були з сітками та з павуком, вони заплатять 340 гривень за те, що заборонений знаряддя лову, ну, судовий збір і за вилов риби, яка токсується по
шкалі по нашій. Ну, дивіться, виходить так, що за вилов водних біоресурсів у розмірах, що перевищують встановлені ліміти або встановлено правилами любительського спортивного рибальства добову норму вилову, передбачений штраф у розмірі від 340 до 680 гривень, 680 гривень, ну і плюс відшкодування в сумі 306 гривень за кожен екземпляр корпа та судовий збір 454 гривні. Ну, ось він наловив уже на 800 гривень він наловив. А якою є добова норма вилову риби на одну особу? На сьогоднішній день, а вчора обговорювалися нові правила любительського та спортивного рибальства, но на сьогоднішній день 3 кілограми. А на про нові правила рибальства ми згодом поговоримо? На любому водойомі. А скільки правопорушень викрито чернігівським патрулем і представниками Чернігів рибохорони за травень місяць? 207 порушень за травень місяць. Я можу назвати 285 кілограмів вилучених браконьєрської риби та 244 заборонених знаряддя лову. Це сітки, ятеря, ості, ну, щоб ви розуміли, це десь приблизно до 5 кілометрів сіток. Які це райони? Ну, які це річки, які озера? Де більше всього ви знаходили браконьєрів? Медалістами у нас по браконьєрським, як ви кажете, містам, це являється Менський район, Чернігівський район і Козелецький район. А чому саме там? Чому саме там? Угу. Ну, ви розумієте... Чим пов'язана така кількість браконьєрів саме в цих районах? У нас підконтрольний ще річка Дніпро. Але туди дуже не хоче цовуватися порушники, тому що там і прикордонна служба, і ми працюємо, і громадська організація БАРС теж там працюють, і небайдужі люди, які нам зразу дзвонять на гарячу лінію, і ми не можемо контролювати один водойом, і ми виїжджаємо. Чому такі райони я вказав, ну, тому що всі села, які знаходяться ближче до води, ну як йому не прибачити, як йому не побраконьєрничать, коли вода в огороді. Понімаєте? А з цим ковідом, де всі декілька, ну, тобто не декілька, а багато підприємств, які не працюють, ну от вони і лазять. Ну, а в основному тобто, це вночі. Тобто, іншими словами, збільшення кількості браконьєрів, на вашу думку, пов'язано з захворюваністю? Ну, не тільки, це не є такої... Близькістю до води? Економічна криза, відсутності роботи? Я думаю, так. Да, це не є така панацея, так ми ще не робили такий аналіз для того, щоб іменно чому. Є люди, які їх ловим, а вони йдуть, і штрафи платять, і йдуть. Де можна ловити, рибалити в період весняно-літньої заборони на даний момент? Ну, на даний момент весняно-літня заборона тільки на закритих водойомах. По 29 червня можна вже ловити на закритих водойомах. Це, які не входять в затоки, до притоки річки Десни, Дніпра. Та вилов раків теж заборонено до 29 числа. Запитання у мене до пана Сергія Безбородька. Голови громадської організації «Екоміст». От, пане Сергію, мета вашої організації – це залучати мешканців Чернігова до екологічної освіти. От як це зробити? От на сторінках Фейсбуку у спільноті, наприклад, Чернігів оперативний розповідали про те, що 10 травня в одному з дворів на вулиці Пухова споплюжили клумбу. Мешканці за адресою всіх Святська, 8, викидають сміття просто під свій будинок. Інші от мальків виловлюють, вага якого близько 100 грамів. От як виховувати в людей екологічно дбайливе ставлення до всього живого, що нас оточує? З нашого досвіду можу сказати, що найефективніше – це пояснювальна просвітницька робота з дітьми. Ось, і це саме наш профіль. Ми за там декілька років поспіль проводимо, зокрема, такі ось табори літні, тренінгові для старшокласників, які потім з просвітницькими уроками йдуть до молодших класів. І ми таким чином збільшуємо кількість людей, свідомих, яким там небайдужі. І
проблеми екології, які відчувають там відповідальність за місто, тому що, скажімо так, у нас зараз є великі прогалини у державній політиці з охорони навколишнього середовища, що ми робимо, чому ми дітей вчимо, і ми ось намагаємося цю нишу заповнити своїми там знаннями, своїми компетенціями. От ви назвали такі багато проблем, але вони там з різних сфер, але все одно, ось як на мою думку, то потрібно розвивати громадський сектор, потрібно розвивати відповідальність людей, щоб вони відчували, там, що це їх місто, що ця клумба, вона так само належить і їм, що водойми належать всім нам, і це наше спільне, таке ось спільне надбання. Тому що, скажімо так, у радянський період люди закривалися, у нас не працювали низові інституції, так? А зараз у нас така молода демократія, ми тільки вчимося ще комунікувати, ми всіма там проектами і деякими ініціативами від міської ради ми розвиваємо і активуємо саме громаду, і це все процес, він доволі тривалий у часі. Але, наскільки я спостерігаю, позитивні тенденції є. Люди беруть участь у проєктах бюджету, участі, висувають свої пропозиції, звертаються із пропозиціями до міського контакт-центру. Люди вболівають там за спільний двір, спільну клумбу. І, ну, от, мабуть, такий ось це просто пане як Сергію, шлях. Пане Сергію, ви такий. Впевнені, що ту жінку, яка витягає квіти з клумби для того, щоб посадити у себе у власному городі, у такий спосіб можна перевиховати? Не треба цю жінку виділяти, там якось відокремлювати. Можливо, є якась певна статистика і треба спитати у неї особисто про її наміри, але я вважаю, що це все така загальна тенденція. Ми, можливо, ще інколи люди не насичилися оцим ось приватним, тому що у нас в радянський час було все колективне, все належало всім і нікому. Потім ми отримали право на приватну там ділянку, приватну будову, і інколи люди закриваються. То ось шлях європейський, шлях такий ось, який б розвивав низові ініціативи, це навпаки. Казати про спільний простір. Ви за виховання. З маличку виховання дітей. Звичайно. І тоді вони будуть зберігати, ну, власне, комунальне майно. А от як муніципальна варта Чернігівська захищає комунальне майно, власне, тих самих мальків, про які ми сьогодні говорили в першій частині нашої програми? Ну, дивіться, на мою думку і на думку муніципальної варти, у вас є приклади, ви можете навести? На практиці, так, у нас були випадки про клумби, ми зараз заговорили про квіти, які, ну, ви, напевно, всі бачили, що були вирвані квіти деякими особами, які були знайдені завдяки нашому відеоспостереженню нашому, да, в місті, завдяки людям, які теж, ну, небайдужим людям, які це все фіксували, доповідали анонімно нам, ну, хтось анонімно, хтось це на сторінки Фейсбуку викладав, і ми вже шукали цих людей, знаходили їх, виписували їм протоколи, тому що ми, ну, там, де ми живемо, і, ну, так, ну, так не можна робити, ми повинні, здається, оберігати ті ж водойми, ліси, парки, домівки, прибудинкові території, це все наше. Ми повинні от це... наведіть приклади, як вам вдалося там спіймати, ну, людину. Завдяки відеоспостереженням в місті ми... Що це за випадки? Один випадок був у нас на Алеї Героїв. Жіночка зранку, не пам'ятаю якого числа, зранку обійшла всі, майже всі клумби Алеї Героїв, потім вона зайшла в парк Богдана Хмельницького, вирвала тюльпани, і потім ми цю жіночку знайшли, виписали на неї протокол. Ви запитували, навіщо їй стільки тюльпанів, що вона вам розповідає? Ну, питання, ну, це до того, вона, чи можна вона, її перевиховувати? Вона не дала таку якусь там відповідь,
яка була нормальна, ну, але вона признала свою провину, вона пішла, оплатила цей штраф, який там їй назначила адміністративна комісія. І я думаю, що після такого штрафу, там був чималий штраф, я думаю, що вже людина не піде. І, по-перше, що такі гроші, по-друге, така, ну, на весь Чернігів чи Чернігівську область. Ну, це така слава. Пане Романе, все ж таки, як ви вважаєте, от як можна зберегти комунальне майно, комунальну власність Чернігова? Це виховання, це штрафи, можливо, інший якийсь спосіб? Я думаю, що тут все сумісно. І виховання, і повинні для деяких випадків бути і штрафи, тому що хтось, може, не перевиховується, тому потрібно якось можна так реагувати. Можна наведу приклади цікаві. Ось існують два таких протилежні приклади підходу до збереження там громадського там контролю. Є приклад Лондону і Копенгагену. В Лондоні багато грошей свого часу було витрачені на камери, і через час прийшли до висновку того, що це неефективно, тому що камери, вони негативно впливають на відчуття людей. Люди, розуміючи, що за ними весь час спостерігають, вони відчувають дискомфорт, напруження. І є приклад Копенгагену, де таких камер нема, і де взагалі нема поліції на вулицях. Свого часу мешканці міста Копенгаген вирішили, що вони не хочуть бачити поліцію, патрулі на вулицях, але завданням поліції має бути вчасно приїздити на виклики. Так ось, коли я був в Копенгагені, я був здивований, тому що майже весь приватний сектор взагалі не має парканів. Тобто, про те, що розповідав, стратегічно шлях такий більше – це взаємна довіра, повага, виховувати відчуття там справедливості, відчуття таке інше у дітей, у молоді, і щоб люди розуміли це ось спільне благо від міста, що це наша спільна територія. І мені в Копенгагені було набагато комфортніше проводити час на вулиці, аніж розуміючи, що за мною весь час спостерігають там муніципальна варта, поліція чи камери. Це дуже негативно, якщо ми там думаємо наперед про місто, яким ми хочемо його бачити, то мені комфортніше почувати свободно себе. Пане Сергію, для наших радіослухачів я хочу нагадати, що ми говоримо сьогодні про те, що 26 травня відбулося зариблення річки Стрижень у Чернігові, що випустили в воду Стрижня 1515 кілограмів мальків, і от за дві доби Чернігівський рибоохоронний патруль зафіксував більше 20 випадків вилову молоді корпа із стрижня. І тоді було викрито 3 грубих порушення правил рибальства і завдано збитків на 11 тисяч гривень. Це ми з вами тільки наговорили про те, як виховувати цих людей, які цих мальків із стрижня витягували. А мене от запитання до пана Миколи. Яке знаряддя для риболовлі на сьогодні, от в даний момент, можна використовувати? Можна використовувати те удка, спінінг, і більше нічого. Один гачок, так. І давайте гачків. Знову... До 5 гачків, один гачок, коли в нерестовий період. І яка добова норма вилову рибу на одну особу? Це ми повторюємо все-таки. Да, добова норма на вилову для однієї особи, любителем рибалки, це 3 кілограми риби. А знаєте, чому ми повторюємо цю інформацію? Справа в тому, що 2 червня, тобто це вчора. Держрибагентство презентувало проєкт оновлених правил любительського і спортивного рибальства. І от це презентація, це ще не правило, це ще не норма. Так от, які пропозиції, якими будуть нові правила, якщо вони будуть прийняті? Що пропонується? Як ви кажете, ще не презентували, то рано і розмовляти, тому що будуть ще якісь побочні телефонні дзвінки. Проєкт вже обговорювали. Да, проєкт є. Я скажу тільки, якщо брати по проєкту і ті пункти, які залишаться, то це перше, це до 5 кілограм. А зараз 3 кілограми. Любителям рибалки. Там до 10 гачків.
але залишається розмірний ряд, який буде дуже високий, щоб не брали малька, там, якщо судак 45, то буде 50, якщо сом 70 сантиметрів, то буде 80 сантиметрів. Оце, ну, я думаю, существенно вплине на те, щоб не вибивали малька. І іншими словами, ці зміни, вони будуть на лояльні до любителів рибалки. Тобто ці зміни, да, сподобаються рибалкам. Да. А ще там три особини риби по видам. Якщо це сом, це три. Сома не більше, якщо це щука, то три, якщо це судак, то три. От такі. Ну, і ще такий момент. 1 червня цього року закінчилась нерестова заборона на вилов риби на річках Дніпро та Сож. І знову ж таки, якими видами лову дозволено рибалити? Чи можна використовувати водні транспорти під час рибальства на Дніпрі, наприклад? Це... Я вам скажу так, що з 1 числа червня місяця пройшов, вже нема заборони на вилов водних біоресурсів, риби, але ж є такий закон, я не пам'ятаю, кажеться, 96, це по екології, який забороняє, це сезон тиші. Так він, можна рибалити чи ні на Дніпрі та Сочі? Ми дозволяємо. Екологи не дозволяють, є закон тиші, який собою предсказує те, що ходити на човнах з мотором заборона, стріляти там в лісі, рубати і все, що стосується природи, коли вона не реститься, коли вона розродиться і тому подобне, то не можна. Але такої в нас заборони нема. 3 хвилини залишилося до кінця нашої програми. Давайте будемо відповідати на запитання, як уберегти зариблені водойми від браконьєрів. І взагалі, до якого б ми підсумку прийшли, як взагалі зберегти комунальну власність, якою б вона не була, пане Миколо? Чи то риба, чи то клумба? Ви розумієте, для того, щоб... Це все зберегти, потрібний ресурс. Ресурсу на сьогодні, ну, я думаю, що і муніципальної варті не великий, не вони не поставлять біля кожної клумби свого чоловіка. Також і в нас не дуже мало інспекторів. Бензину транспортний у нас засоби дуже застаріли. А саме головне, щоб, ну, як вам сказати, щоб з молоком матері виховання було свідоме у дітей, які будуть підростати, і цього не робити. Пане по Сергій, селам вже осталося дуже мало тих дідів. А у нас менше 2 хвилини, я хочу запитати, да, пана Сергія, якщо можна коротко, все ж таки, як захистити? Я погоджуюсь, тому що ресурсів патрулів, ресурсів спостерігачів і камер у нас ніколи не вистачить. Це тільки свідомо ставитися до комунальної власності. Тобто ви за Копенгаген? Звичайно. Щоб ми жили так, як у Копенгагені? Так, тому що треба розуміти, що це все наше спільне благо. А це все там комунальне майно, а воно ж спільне майно громади міста Чернігів. І то просто ми своє ж, ну, своє власне майно і поплюжимо, і свої ж ресурси. Пане Романе, от я звертаюся до Романа Троненка, начальника патрульно-рейдової роботи комунального підприємства муніципальної варти. Те ж саме запитання. От ми підсумовуємо нашу розмову, яку вели 30 хвилин. До якого підсумку, власне, я ви прийшли? Я буду згоден з колегами, що це повинно бути з молоком матері, але якщо у нас така ситуація в городі буває, що так, то коропа цього виловлять, то зірвуть цю квітку, на яку люди хочуть дивитися, то я вважаю, що такі камери відеоспостереження, за якими знаходимо людей, і
люди бачать, що хтось був зловлений, оштрафований, то це теж приведе, я думаю, люди будуть боятися, і це буде на користь місту. І це також повинно бути, ну, я думаю, у нашій державі це так точно. Відеоспостереження та свідомість допоможуть уберегти зариблені водойми від браконьєрів. До такого висновку ми прийшли сьогодні в нашій студії. Про відеоспостереження я не погоджуюся, але Я про клумби. Наша програма завершується. Ви слухали Українське радіо Чернігівська хвиля. Дякую вам за розмову. Спасибі. Прайм вечір акценти.